21 грудня 2020 року ДП НАЕК «Енергоатом» виставив на аукціон з продажу електричної енергії 15,2 мільйона кВт-годин та реалізував 13,3 мільйона кВт-годин з постачанням у період 1 січня – 30 червня 2021 року. За підсумками аукціону «Енергоатом» розраховує отримати близько 18,5 мільярдів гривень з ПДВ від 9 компаній, які стали покупцями електроенергії. На біржові торги вперше в історії України був виставлений та реалізований такий великий обсяг електричної енергії.